Всім привіт! З вами Фалькон, він же Дмитро. Продовжуємо грати в трудівники і ресурси. Отже, на чому ми зупинилися в минулій серії? Ми почали будувати ось такий крутелезний хімічний завод. Ну і після нього ми побудуємо, звісно, цей фельдшерицер, добрива завод по добривам і склад. Отже, будуватися це буде дуже довго, тому я вирішив зробити цю серію такою декоративною. Я буду зараз по всім містам робити класний декор. До речі, трамвайчик. Ти когось возиш сюди? Нікого сюди не возиш? Дивіться, я тут зазеленив трошечки місцевість, але якось вона, ну, не так виглядає, як має виглядати. Наприклад, біля садка нам потрібно поставити якісь дитячі майданчики, правильно? Так, зараз, оп, відкрили ми наші декорації. Правда, тут не всі, але декілька я можу побудувати. Наприклад, майданчик ігровий, ось тут. Так, до речі, у нас тут все безпечно, у нас тут є забор, паркан який високий, щоб діти не вибігали на рейки. Ось тут побудую, так, це я побудую, звісно, за карбованці. Це не дуже дорого коштує. До речі, що у нас по грошикам? У нас поки що плюс 25 тисяч, ми можемо на ці 25 тисяч щось будувати, щось цікаве. О, дивіться, пасажири їздять і туристи. Ці пасажири їздять в наше місто Вараш. Так, у нас вже там не академ-містечко, там у нас Вараш. Так, побудували тут отаке маленьке playground 2, майданчик дитячий. І я хочу щось ще тут побудувати таке цікавеньке. А що я можу сюди цікавеньке побудувати? Давайте подивимось. Тут багато цікавенького, але так, щоб все сюди влізло, я навіть не знаю. Тут, в принципі, багато чого одноманітного. Але що нам залишається зробити? Ми поставимо ще дитячий майданчик, правильно? Ось такий ще квадратний десь. Втулимо, вліпимо. Ось сюди. І це все, звісно, було б непогано засадити тополями. А де у нас тополі? А, і ще один нюанс у нас є. Так. Отут тополі, і отут тополі посадимо. Все. Що я хочу тут зробити? Щось таке цікавеньке. Мабуть, засиплю це все бетоном. Небагато. Ось тільки ось цю діляночку. Щоб якось такий вигляд був нормальний у нашого листочка. Ось, так побудував. І зараз хочу тут зробити якісь такі зелені насадження. Ось такі. Ось, дивіться. Ось у мене є 5 на 100 метрів, 5 на 50 метрів. Оооо, 50 метрів це дуже багато, слухайте. А є щось 5 на 10, ні? Добре, ми зараз підемо в моди і подивимося, що у нас тут є. Так, мені потрібно що? Монумент. Дивимося, можливо, десь я тут не поставив у вибранні. І десь воно може тут загубилося. О, дивіться, 5 на 5, 5 на 5, 5 на 50, 5 на 100, 10 на 30. А що, немає 5 на 10? Ні, ну так взагалі не цікаво. Ось є таке. Sidewalk. Оооо, а прикольна штука, слухайте. Я можу сюди розташувати тут, і воно буде якось так гарно виглядати. Але це все робити треба за карбованці, звісно. 600 карбованців. А це що у нас? Ага, а це що у нас? Ось таке велике. Ну, давайте спробуємо. Подивимося, додамо трошечки текстур, різноманіття. Не можу вирівняти. Ну що ж, давайте тоді зробимо щось поменше. А може зробимо щось ось такеньке. Ось такеньке, 210 на 10. О, яке велике скруглення. Воно якраз сюди підійде. Якраз сюди, дивіться. Це те, що мені потрібно. Що мені треба зробити, це тільки трошечки його повернути. Ось. І це ідеально сюди стало. Щось камера швидко пересувається. Ідеально сюди стало. Тепер не вистачає таких от 5 на 5 маленьких квадратиків, щоб я забудував ось тут таку алейку. Немає, так? 5 на 30. О, це щось схоже. Зараз я спробую ось так алею побудувати. Кривеньке трошки виходить. Ну чому воно так виходить кривеньке? Не хочу. Але. Це так задумано, конструктивно. Ні, щось мені не подобається. Чесно, не подобається. Я насаджу тут деревця. Ось одне деревце посаджу. І ще якийсь кущик посаджу. Може, щось маленьке таке є. Ось такий кущик.
До речі, закарбованці, все у нас закарбованці, бо зараз сюди машини приїдуть, будуть будувати. Так, ось такі насадження. Мені подобається, в принципі, мені подобається. Цікаво, що розташувати тут. Давайте подивимося, що у мене є ще по декору. О, у мене є вендінг машин. А це що таке? Це якийсь автомат. О, це, звісно, для діток. А тут буде корисна їжа, можливо. А можливо і не корисна. Ось так побудуємо. А це що? І ще один автомат. Ось, з Пепсі. І щось ми можемо ще тут побудувати. Oil drilling sign. Ні, у нас тут не буде видобутку нафти. Треба побудуємо десь далі. Але є ось сміттєвий контейнер. Десь його, може, біля садка не треба будувати? Я думаю, що не треба. Так, меморіал перемоги. Так, це у нас є, і у нас це знаходиться десь аж у варищі. До речі, пожежна колонка. Пожежні мають десь не брати воду. Побудуємо тут поштову скриньку. Ось так. Далі, що у нас є цікавенького? Слухайте, тут небагато всього цікавенького. Я думав, буде більше. Але маємо, що маємо. От, дивіться, тут ще деревця є, тут ще кущики є. Чому б і ні? Я зараз візьму ось такий маленький кружочок. Трошечки такі маленькі. Ні, щось треба таке квадратне. Квадратне щось треба чи трикутне. Ну давайте подивимося. Ось, щось таке маленьке є. Я от спробую його сюди помістити. Ось так. До речі, я можу зробити ось таким чином квадрат, але це буде негарно виглядати. Тому залишу так, як є, і сюди посаджу якийсь маленький кущик. Слухайте, де б не був маленький кущик? Немає вже маленького кущика? Ви що? З глузду з'їхали, чи що? Величенькі кущі. О, ось маленький кущик тут буде рости. Далі, що у нас тут? Треба якусь таку площадочку, можливо, ось такі, дивіться, я можу зробити. О, воно гарно виглядає, слухайте, але плитка, ну, розмір мені не подобається. Не подобається мені розмір, тому мені краще робити ось такі, що у нас було. От, гравійна псевдодорога. Ну, ось дуже файно виходить. Так, а чому мені не показує? Я хочу дивитися перед перегляд. О, отут показує. От так трошечки вирівнюю. От так, все, добре. Ось сюди гравієм. Заклали. І сюди трошечки гравієм закладемо. Треба далі. Ось так, ні. Ось так. Заклали. У нас же все ж таки тут фундамент. І я знищив деревця. Деревця знищилися. Ну, це нормально. Так. Гучний потяг їде. Ось так. Ще поверну камеру. От незручно, дуже незручно. В плані ось прокладання цих псевдоповерхонь. Ось так. І ось так. Треба, щоб камера була нормально повернута. Тоді тільки можна зробити. Спробую зараз ще засадити це все тополем. Так. Тополіки. Де ви? Оп. Ага, аж до рейк посадив, а тут не хоче. От що мені не подобається, дивіться, тут багато місця для того, щоб посадити дерева, але я їх не можу посадити. Тому нам на допомогу приходять ось такі декоративні тополі. Я їх десь бачу. О. Придеться все засаджувати декоративними тополями. Не обов'язково робити до них пішохідну доріжку. І тут тополі будуть. Бо так ви не хочете рости, тому приходиться робити все по-своєму. Можливо, кущики. Кущики влізуть, не влазять. Тут взагалі нічого не влазить. От що мені не подобається, що в цих маленьких проміжках нічого не влазить. Але тополі, дивіться, вони зробили цей куточок живішим. Можливо, трошечки тут треба зробити насадження. І насадження зробимо такі самі штучні. Ну, як штучні, побудуємо їх примусово побудовані. Ось, дивіться, у нас різні дерева. Ось так, примусово їх побудуємо. І кущі, і все. Все у нас буде примусово побудоване. Бо чомусь так воно не хоче. Так, там трошечки люди з вікон нічого не будуть бачити, але у їх буде тінь. Це теж, до речі, плюс. А якщо затінені сторони вікон і сонце не попадає у вікна,
не сліпить, це дуже корисно. Ну, я по собі знаю. По собі знаю. Ось. Зробили ми трошечки зеленого насадження, дивіться, трошечки все стало краще. Але чогось все рівно не вистачає. Ось, наприклад, біля супермаркету нам треба прокласти якусь бетонну площу. Це буде набагато красивіше. Але чого я її не бачу? Чого? О, ось так. Ось так. І можна аж навіть ось так всю цю вуличку зробити бетоном. Вона ж мають бути тут тротуарчики. А тепер, як завжди, будуємо тут багато всього. Багато цікавого і нецікавого. Тільки треба знайти це все. У мене очі розбігаються, я навіть не знаю, де що взятися. Ось, столики. Столики обов'язково. Тут десь, дивіться, магазинчик. Ліпа. Оце тут буде ліпа. Липовий якийсь ресторанчик. А чому ні? Кафешка ліпа. Липа. Тут будуть стояти столики. А біля столиків будуть стояти парасолечки. Ось так, як я робив у нашому незалежному місці. От. І дуже це гарно виходить. Далі я хочу, як завжди, побудувати якісь цікаві такі, ось такі от кіоски. Ось так. Просто шикарно вони виглядають. Ось такі стовпи з оголошеннями, але, є але. Оце з доріжкою, а є такий десь у мене був без доріжки. Я тільки ось не можу його знайти. Чого так всього багато? Дивіться, скільки всього багато. І де воно? Ну, він же ж є, я знаю, що... О, ось він, якраз біля нього вочу. Мишою і не можу знайти. Ось тут побудуємо одне. А, до речі, біля університету вже одне стоїть. Ну, тоді не буду будувати. Ось тут побудую. Обов'язково. І далі. Нам потрібно якісь столики, дивіться. Ось. А, це шезлонги. Тобто це якісь біля водички лежати. Дивно, тут люди будуть лежати і дивитися на дорогу. А? Вона ж гарне місце. Є куди подивитися? Не знаю, в принципі. Не знаю, чи варто було його будувати. Але щось воно цікаве таке буде. Так, це все ліжаночки. А ось такі, оце ресторанчики. Вони дуже прикольні. Але займають дуже багато місця, і я їх сюди не поміщу. Ну що ж, дуже прикольно. Так хотілося, але наступним разом. Телефонні будки обов'язково. Ось, дивіться, тут треба, хтось хоче відпочити, полежати, подивитися на дорогу. А потім раз і зателефонував. Алло, слухайте, я тут лежу, от, приїхав в місто, турист, і не повірите, я можу на шезлонгах валятися біля дороги. А у вас такого в місті немає, а тут є. Так що приїжджайте, подивіться. Чому б і ні? Дуже нормально. Ось, дивіться, танка можна поставити. Танк буде... А, ні, тут вже в цьому місті є танк. Але він дає 10% лояльності. Який лояльний танк у нас, слухай. Але тебе не знаю. Ось сюди можна помістити як монумент. Я сподіваюся, дерева не знищаться. Не знищилися. Добре. Це круто. Ось, хай там кудись дивиться. Там хай лазять. Дітки гуляють. Я колись обожнював на таких танках пам'ятниках гуляти. Далі що у нас є? Ось такі маленькі квіточки. Квіточки ось такі побудуємо. Ось такі вздовж так доріженьки. І тут, можливо, якісь зелені поставимо. І тут зелені поставимо біля шезлонгів, а може не поставимо. Щоб не було дуже перенасичено, не будемо ставити. Але, о, берись. Ось таку дошку оголошення з рекламою поставлю тут. О, вона буде круто виглядати. Так, що по економіці, економіка йде нормально. Так, а далі що у нас є цікавого? Я десь бачив ліхтарі, а де вони ліхтарі, я не знаю, але є квас. Ось, квас у нас обов'язково буде тут стояти. І тут буде квас стояти. Всі будуть пити квас. О, до речі, ось на столиках можна купити квас і посидіти за столиками, випити. Дуже виходить прикольно. Далі, що у нас є ще цікавого, такого, щоб побудувати і гарно було, і не тупо. О, ліхтарі. Я не знаю, до речі, чи вони світяться вночі. Буду сподіватися, що світяться, у нас же ночі немає. У нас завжди день. Ну, такі особливості місцевості, що я зроблю. Так, і ось тут ліхтарики тут будуть заважати, побудую один тут і один тут. Гарно виходить, слухайте, виходить дуже гарно. Дивіться, яка у нас вийшла класна лейка.
Так потрошечку-потрошечку і наші міста будуть ставати все краще і краще. До речі, я тут зелень якусь посаджу, а, наприклад, бук. Десь він влізе. О, вліз бук, бук. Нам багато треба зелені, десь скільки буків. О, я зараз засаджу тут все. Обожнюю зелену місцину. І буки будуть. І давайте ще трошечки тут сосен. Тут багато сосен у нас. Лісиста місцевість тут. Ось тут зараз в переміжку все поставимо. І буде гарно. Взагалі буде офігенськи виглядати цей готель. Ось тут в лісі. Тут природа. Затишок. А тут щось треба таке побудувати. Навіть не знаю. Щось низькоросле. Щоб було видно наш готель здалеку. Це будуть кущі. О, три кущика поставив і добре. Ну нічого. Я дивлюся, хтось нас чекає на зупинці. Навіть дві людини чекають на трамвай. А трамвай приїхав і не зупинився. А я не додав зупинку цю. Я цю зупинку не додавав. А дивіться, люди тут бігають. Так, від декору трошечки відлинемо. Так, трамвай. Дивись. Ай, я стільки багато всього натикав. Нічого. Хай там... Почекаєш і підеш на ту зупинку. Там недалеко. Потяг он возить трудівників, а точніше пасажирів і туристів. Трудівників він не возить. Так, що, побудувалися? Трошечки побудувалися. Далі, що я хочу зробити? Дивіться, яка у нас тут місцевість крута. Тут ми ж нічого не будували. Декору ніякого не будували, а треба зробити. Так, спочатку треба побудувати ось тротуарку. Тротуарку ось так, сюди. Нехай буде. І ось тут така прикольна місцина, я її зараз зароблю чимось цікавим. Це, звісно, залити спочатку бетоном. Так, бетон. Де він буде у нас? Бетон. Ось такий бетонна псевдоплоща. І зараз залью. О, значить, круто виходить. Ось так і ось. Так. Все. Трошечки виглядає, але нічого. Видалити псевдодорогу. О! Все, нормально. Тепер ми ось так це перекриємо. І у нас все добре виглядає. Десь у нас були такі парканчики. Дивіться, паркан. Можу я тут поставити? Ні, не можу. Тільки так. А, він не ставиться близько біля дороги. То це ж не проблема. То взагалі не проблема. Десь у мене були ось такі паркани. О, вони ось нормально виглядають. До речі, просто не знаю, як їх краще ось так. Вздовж тротуару цього. Ось один побудуємо. Ось ми тут другий побудуємо. І тут ще такий невеличкий клаптик. А, де це воно? На дві секції, так? О! Чудово! Просто чудово сюди вписалося. І, можливо, тут ще на поворот поставлю. Теж з двох секцій. Ось так. Один. І ось так. Другий. Що ми можемо тут розмістити? У нас є ось такі всякі прикольні будочки для робітників. Тут у нас вже промислова зона. Тому побудуємо тут декілька промислових об'єктів. Ось така буде будочка. Ось тут побудуємо декілька. Ось так, і щоб якось так все нерівно було, ось так побудуємо. Чудово, чарівно, прекрасно. Далі є, дивіться, катушки, які круті. Але порожні. Шкода, що порожні. Я одну на одну не можу поставити, я зрозумів. Побудуємо ось так дві катушечки і одну навіть таку катушечку побудуємо. Ось тут вона буде стояти. О, вже круче. Райончик нормальний у нас виходить. Далі, що у нас є? О, у нас, дивіться, які контейнери є. Тонники. Поставимо тут декілька. Далі, що у нас є? У нас є ось такий санітарна зона. Оп. Робітнички мають кудись ходити. Ось бачу двері. Тут два побудуємо і тут один побудуємо. Добре. А далі, дивіться, які ще заборчики є, парканчики. Такі, типа, тканини. Але це згодом. Згодом. Я їх обов'язково побудую. Я хочу що ще побудувати. О, дивіться, якийсь, типа, об'їзд. Оп. Поставимо значок, що тут йде будівництво якесь. Тут будуть труби. О. Ось такі катки. Щось ми тут прокладаємо, типу. Або не типу, прокладаємо трубопровід. Точно, ми тут кладемо трубопровід. Ось воно лежить, заготовлене. Вони будуть проривати канаву. І туди це все скидувати.
ну як слідувати, встановлювати. Тобто вони робітники, вони робітники вже все приготували. І зараз ще треба поставити декілька діжок. Отут діжечки, отут діжечка, отут діжечка і десь отут хай стоять дві діжечки. Далі, що нам потрібно, ось такі, дивіться, конуси. Конусами це все, звісно, огороджуємо. Ось так. Дивіться, скільки під конуси треба копати всього. Нічого, побудували. О, у нас все шикарно виходить. І що у нас тут? Порожній резервуар, не вистачає вихователів в один будинку. І знову порожній резервуар, і знову порожній резервуар. Так, все, дивіться, у нас тут гарненька така зона. У нас тут така гарненька зона. А завод ще не побудувався. Можливо, треба пришвидшитися, щоб він швидше будувався? Давайте, що у нас тут не вистачає? Робітники мають приїхати. А далі мають привезти деревину і сталь. А у нас деревина взагалі возиться? Відсутні ресурси – цегла. Так, чекайте, цегла. Цегла має забиратися на заводі. Слухайте. А у нас цегла взагалі забирається? Так, хлопче, дивіться. О, цегла. Де цегла? Панелі, деревина, цегла. Будівничий склад. Нам не треба будівничий склад, ти забираєш цеглу відразу звідси. Бо з будівничого складу все забрали. Ай, треба з заводу. Оце я трошечки прозівав. Я ж сюди вже нічого не завожу, ні деревину, ні цеглу. Тому ось ти їдеш за цеглою, а деревина, все, лісопильня, нормально. Панелі ти забираєш зі складу першого, так? Це перший склад у нас. Все, добре. Отакої. У нас вже пішла би робота, але я, бачите, забув по цеглини, забув. Ну, таке буває. Далі, можливо, тут щось хочу продекорувати. Ось. Задній дворик, кінотеатр Прометей, і тут якось це голе, нічого немає. А чому тут нічого немає? Зараз я це все щось побудую. Звісно, я хочу спочатку зробити майданчик такий бетонний. Бетонна псевдоплоща. Оп. Ну, трошечки нижче. Ага, не хоче. Ну добре, я звідси ось так зроблю. Круто, дивіться, який майданчик у нас вийшов. Що ми можемо тут розташувати? Звісно, що різні кіосочки, які будуть продавати газети чи ще щось цікаве. Я навіть декілька їх побудую. Ось, побудую тут один. Отак він буде йти. Ну хай буде так іти, чому б і ні? І цей я побудую ось так. Асфальтові, точніше гравійні доріжки. Вони будуть з бетоном якось так розбавлятися, гармонійно будуть виглядати. І тут можна поставити ось такий ресторанчик. О, круто, він сюди якраз входить. О, шикарно, і навіть дорога сюди пішла. Що ми можемо побудувати в цьому квартику? Це декілька поштових скриньок. Ось так побудуємо. Що ще у нас є? Звісно, телефон. Телефон буде у нас біля кінотеатру. Щоб можна було двом людям розмовляти одночасно. Небагато. Я дивлюсь, що у нас ніхто не телефонує, тому поки що вистачить. Столики. Звісно, столики. Де у нас столики? Ось такі є столики. І стільці. А я хочу відразу побудувати столики зі стільцями. Як ми це робили? Так, може декор повторювальний, але все ж таки воно виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Що мені ще треба? Парасольки. Парасольки, шкода, що вони одного тільки кольору, і я їх не можу перефарбувати. Але нічого, воно теж гарно, гармонійно виглядає. Ось такі столики будуть прикольні тут. Звісно, діжечка з квасом. Де у нас квас? Ось сюди буде квас. Далі, що у нас тут є цікавого? У нас десь були такі, квіточки. Квіточки, а де ви квіточки? Слухайте, я загубив квіточки. Ні, ці квіточки... ось же вони. Ось вони, всі квіточки ці. Побудую ось так вздовж. Вони ще дають у нас трошечки патріотизму. Так що вони дуже корисні, ці квіточки. Ось так, і дуже дешево коштують. І все-таки, що ми можемо побудувати тут? Чекайте, я хочу подивитися, що цей мужик мені каже. Міліція не прибула. Шкода. Шкода, що не прибула. Дивіться, у нас нова техніка доступна. Так, а що я хотів побудувати тут? А щось таке. Ну чого у нас ще немає? Нічого не було. Навіть не знаю. Монументи не хочеться якісь там будувати.
в принципі, дивіться, яка у нас є арка дружби народів. Бачите, на 6 доріг, точніше. Я придумаю якось куди її побудувати і побудую обов'язково. Так, я хотів щось тут цікаве побудувати. Можливо, щось, що дає нам... А, дивіться, лояльність. Знову цей танк з лояльністю. Лояльний танк. Ну, він сюди не влазить. Так що, вибач, лояльний танк, ти сюди не влізеш. А, до речі, ось тут була... Free Division монумент, от такий маленький. Я його можу тут поставити. Ось, можливо, тут. Круто, він влазить і дає нам... Що не так? Ось. Я сподіваюся, що він і так дає нам лояльність, наш патріотизм, без того, що він під'єднаний до тротуарів. В принципі, я не впевнений, що воно працює, але я на це дуже сподіваюся. Ось така дошка оголошень, звісно. Тут же кінотеатр. Люди мають дивитися рекламу, афішу. І що ще можна тут зробити? Дивіться, амбрелла. Я міг такі робити парасольки. Я можу перефарбовувати, а я не знав. Слухайте, я можу перефарбовувати. Чому я це не робив? Вау. Дивіться, так виглядає набагато живіше все. От такої. Це теж можна перефарбовувати? Ні. А це? Ні. А це? Ні. А це? Це те саме? Так, більше нічого не можу перефарбовувати. Добре. Так, тепер цікаво пропорції. У мене всі пропорції анімовані. Все нормально. Трошечки зробили тут декору, трошечки зробили там декору, і там декору трошечки зробили, і у нас скоро побудується фабрика. Ще трішечки залишилось, тому я хочу перейти до декорації нашому місту Вараш. Там взагалі нічого нема, там дивіться, як все порожньо. О, тут дуже порожньо. І, до речі, тут будиночки, дуже маленькі будиночки, по 30 людей. Я думаю, що треба починати якесь цікаве будівництво нового якогось... Нового чого? Споруди? Ні. Ось у нас вистачає. Сюди громадяни ще не заселилися, і сюди. До речі, що по громадянам? 69 народжень, 70, і смертей 35. О, оце я розумію народжуваність. Це мені подобається. Так, грошики у нас йдуть в плюс. Тому можна зайнятися і тут декором. По-перше, тут не вистачає чого? Не вистачає зелені. Тут треба все зробити в якихось деревах. Буки. Тут насаджуємо буки. Ось так. Все буде найзеленіше. Просто зелене місто. Ось так. Все в буках. Ну, давайте трошечки ще акації посадимо. Ось так. Десь вони там влізуть. Правда, я буду ставити сюди декор, і все це піде на вирубку знову. Але нічого. Дивіться, у мене тут є ось такий монумент. Монумент перемоги. І я що хочу зробити ось в цій місцевості? Якийсь прикольний парк. Мені спочатку треба зробити доріжки. Ось так от провести доріжки. Якось вони будуть піти тут рандомно вибігати. Ось... Тут така буде паркова місцевість. Я сподіваюся, люди тут будуть гуляти. Ось так. Зараз визначу межі цього парку. Ось, готово. Ну і далі будуть такі теж розвітлення різні. В принципі, отак по центру доріжка піде. Вона піде от сюди. Вона піде сюди. І якось такими перепадами. Одна заходить сюди. Ось, шикарно. А ця йде сюди. І у нас вийшли чудові такі доріженьки для прогулянок. Звісно, навряд чи хтось буде тут гуляти. Але якщо я не побудую тут асфальтові доріжки, бо люди будуть туди не доходити. Але це не так важливо поки що. Що я хотів тут побудувати? А от такі меморіалчики, я бачив десь меморіали. І вони сюди дуже класно в парк зайдуть. Дивіться, у нас вона йде на 105 метрів, на 170 метрів, на 190, можливо, навіть щось дістане до міста. Ось, у нас будуть тут такі стояти меморіальчики. Десь вони будуть стояти, десь у парку, люди будуть дивитися, розглядувати. Ось так, і ось так навіть. Я думаю, що це буде дуже прикольно виглядати. Ось, кожного виду меморіал побудую. Різні меморіали. А можливо тут десь треба зробити таку галявинку невеличку. Ось тут. Я трошечки присиплю камінчиками. А, де це воно? Ось. Псевдоплоща. Ось, гравійна псевдодорога. Отут. Отут хочу.
Ну, трошечки не так, але ось так. Ну, хай буде так. Трошечки гравію я тут присипав. А чому? Щоб люди могли ходити і не просто ходити, а випивати тут квасок. Де у нас квасок? Десь я бачив квасок. Ось. Тут у нас стоїть діжка з квасом. Тут у нас стоїть такі, ось, парасолька така, де можна посидіти. Звісно, можна посидіти. А ви ще не знали? Тут у нас є такі столики. Які такі? Такі. Ну, такі. Ви бачите? Я не бачу. Я такі не хочу. Я хотів ось такі столики. Ось тут є столики, де можна не посидіти, а постояти. Ось. Стоячи квас можна попити. Далі, обов'язково сюди треба додати більше дерев. Набагато більше. Тут будуть і тополі. І в місті мають бути тополі. Я, до речі, про тополі забув. Треба розгуляти все теж з тополями. І тополі будуть. І буки будуть. У великій кількості. І навіть буде... і акацію хотів ось сюди попсовувати. І, в принципі, у нас тут листяний ліс, тому треба більше буків. А більше тополь, де вони можуть влізти. І більше кущів. Чому б ні? Все, тут у нас буде парк. Парк перемоги. Дуже круто. Так. Меморіал Єрмаков. Ні. Тут у нас буде парк. Парк перемоги над Таамен. О! Я думаю, що це класний буде парк. Зберігаємо. Все, шикарніший буде парк. До речі, що у нас по заводу? Він побудувався чи ні? Так. Мужик, то я знаю, що резервуари порожні. Ми ж там ще місто не побудували з робітниками. Ти розумієш, що один дизель-поїзд туди курсує і все? Ну, он зараз приїдуть 130 трудівників. Нехай. Вони попрацюють там декілька годин і все. І не будуть більше працювати. До речі, Червоноград. А чому тут Червоноград? Я пропоную цей райончик перейменувати. Але я хочу, як його перейменувати? Хочу, щоб ви в коментарі написали, як можна перейменувати Червоноград. От, наприклад, нафтове, у нас ми розуміємо, що тут нафта. А в Червонограді, ну, тут навіть немає населеного пункту. Тут просто зона для видобутку нафти. Так само, як у нас саки. Пропоную перейменувати Червоноград і саки на щось прикольне. Напишіть обов'язково це в коментарі. Так, і я повертаюся до нашого заводу. До речі, тут хтось щось будує? Ніхто нічого не будує, правильно? Давайте всі... От всі будівничі контори будуть теж засипати сюди гравієм. Нам потрібна дорога. І ще трошечки ми зараз все побудуємо і налаштуємо наш цей заводик. І ще трошечки, дивіться, 97%, 98%. Залишилось ось всього нічого. До речі, швидко ми його побудували. Ну, поки ми займалися декором, ось у нас є і завод. До речі, люди доходять до нашого міста нашого озерна. Доходять. В принципі, я пропоную, можливо, ось тут побудувати будиночок, де люди будуть жити. Ось такий невеликий, ходити на завод. Але дуже ймовірно, що вони тут будуть хворіти, бо тут велика забрудненість, правильно? Тут не написано, яка у нас забрудненість. О, дивіться, які прикольні вагонетки у нас доступні. Круто. Завод побудувався. Навіть зайшли сюди 4 працівника, і нам потрібен ліс-кругляк, збіжжя та нафта. Давайте так, що ми хотіли зробити? Спочатку треба побудувати ось такий майданчик. Слухайте, а у нас вже побудований він. Ось він стоїть. А ще я можу побудувати депо? Так, це має бути дорога, депо і... О! Депо. Ось тут я можу побудувати десь депо, і якраз звідси будуть виїжджати машини на наше виробництво. Ну ось, чому б ні? Воно якраз тут стає, тільки щоб до дороги воно присмоктувалося. Ось, стоїть депо. Далі, нехай будують склад. Склад обов'язково нехай будують, бо це я будую закарбованці. Закарбованці. А склад обов'язково нехай будують. Він нам дуже потрібен. Отже, дивіться, у нас буде збіжжя їхати на склад, у нас буде гравій їхати сюди на сховище, а нафта окремо буде їхати сюди, і що нам ще потрібно? Нафта і кругляк будуть заїжджати сюди, відразу на завод.
Тому нам потрібно щось взяти, одне, для нафти. Це у нас мають бути цистерни, правильно? Автоцистерна. Дивіться, які прикольні. LV50. Вау. А давайте без воркшопу. З воркшопом дофіга чого. От навіть такий мас на 105 літрів. Ну, це багато. Точніше, 105 тонн. Це дуже багато. Я хочу взяти якусь ванільну. Дивіться. Маква. Я його переіменую. Мені не подобається назва. 11 тонн вантажівка перевозить. Але є Еллі на 9 тонн. Чекайте, тобто це перевозить більше тонн, ніж Еллі? Це 80 км за годину, а тут? А тут 80. Чекайте, я що хотів подивитися, а що у нас за долари? О, майн гад, дивіться, яка класна вантажівка. 17 тонн нафти. О, дивіться, яка ще... А, це чисто на воду, це ось перевозить нафту, а це ще чисто... То на стічні води. Слухайте, я беру ось таку вантажівку, обов'язково. Вона крутецька, дивіться, яка вантажівка у нас буде. Ця буде перевозити нафту, а далі що нам потрібно, що у нас перевозить, ця буде збіжжя перевозити, обов'язково. Так, далі нам потрібно, що у нас є, бортова вантажівка, о, є, на дерева, дивіться, яка, ця у нас перевозить 30 тонн деревини, а ця... А ця 16 тонн. Нам, в принципі, багато не треба. Візьмемо ось таку. Слухайте, як все круто виходить. А, так, у нас є нафта, збіжжя і ще нам потрібен самоскид. Де у нас самоскид? Самоскид. О, і такий гарненький самоскид. Все, у нас все готово для того, щоб починати, починати виробництво хімікатів. Але я хочу, може, подивитися якісь кольори. Слухайте, взагалі, коротше, просто офігенський у мене автопарк з різними кольорами вантажівки, дивіться. Вау, оце просто бомба. Оце я розумію. Вау, які круті, круті розмальовки. А тут щось є таке цікаве? Щоб третій був інший колір. О, є, просто бомба. Так, до речі, що там склад? Склад буде будуватися? Ну, давайте я спочатку назначу, що ми можемо сюди завозити напряму. По-перше, ти будеш їхати... Ага, доїде. Поки дорога не побудується, нікуди ніхто не поїде. Ай, давайте, закарбованці побудую. Ось так. Далі побудую ось так. Все чудово. І тут треба поставити станцію навантаження. А навантаження нафти. Де це вона є? Мабуть, ось тут. Станція для рідких вантажів. Ні, це не ця, а ось така маленька. О, оце воно. Зараз я побудую сюди десь, поставлю. Так, електроживлення підключене. А можливо, якось сюди ж. Подалі, подалі, подалі від цього всього побудую. Є, за грошики. Тепер нам потрібно провести сюди патрубок. Дивіться, я візьму підземний. А від насосу я не можу побудувати? Ні, не можу, все, немає, немає місця. Ось так побудую. О, теж не можу, блін. Тоді треба ось так. І от, от. Яка інфраструктура заважає? Покажіть мені її. Я зрозумів, я зрозумів. Зараз. Трошечки, трошечки не так. Заважають проводи підземні. Ось так. І ось так. Все, вона сюди поступає нафта. Це дуже круто, дуже чудово. А тепер ми беремо ту машину, де у нас вона, ось ця вантажівка. Вона забирає у нас звідси нафту. Так, давай, де? Ось тут. Ти завантажуєш нафту, чекаєш. Їдеш сюди і вивантажуєш і чекаєш. Так, далі хто у нас напряму їде? Це ліс-кругляк. Давай, ти їдеш, забираєш ліс. Ось звідси кругляк. Ти чекаєш, завантажуєш. Потім їдеш на фабрику, я вже її пропустив. Ось сюди і чекаєш, вивантажуєш. Ну що ж, ти поїхав. Ти поїхав. Добре, у нас поїхали перші вантажівки. Дивіться, які американського виробництва. Круті вантажівки, які повезли перші ресурси сюди. Я трошечки тут докуплю того, чого у нас не вистачає. Одноразова закупівля – це збіжжя і гравій. Я його буду довозити потім. Ось трошечки мені вистачить на перший час. Ну, давайте іще докуплю одноразову закупівлю. Ось цього, щоб у нас вже почалося вироблятися. Хімікати. Хімікати йдуть? Виробляються? Так, почали вироблятися хімікати.
Дуже круто. Це у нас побудувалося. Треба машинка, яка буде сюди возити гравій. Ти завантажуєшся ось тут, на насипній станції. Чекати будеш, ти будеш чекати гравій. І вивантажуватися ось сюди. І будеш теж чекати. Все, поїхала. Далі ми будемо чекати, коли побудується склад, і тоді відправимо машину збіжжям. І у нас таким чином будуть всі ресурси поступляти на завод, і буде вироблятися хімікати, які в свою чергу будуть поступати на склад, а зі складу на завод по виробництву добрив. Ну що ж, ось така у нас вийшла серія з декором і хімікатним, хімічним заводом. Я думаю, дуже класно і продуктивно. І на цій ноті я буду завершувати це відео. Дякую за перегляди. З вами був Фальконе. До зустрічі!